Привіт! Ми колективи Солідарності, антиавторитарна ініціатива, яка розпочала свою діяльність з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Сьогодні виповнюється 2 роки з початку вторгнення, тому для нас важливо зробити огляд нашої діяльності та найбільш важливих подій останнього року. Рік видався вкрай важким. Війна триває, а фронт розтягнувся на тисячі кілометрів запеклої боротьби з окупаційним режимом. На початку минулого року одним із найбільш кривавих місць боротьби став Бахмут. В цих боях відзначилися і наші бійці. Відбивали штурми, евакуювали поранених, займалися аеророзвідкою, працювали на мінометах. Далі був український наступ на півдні, а 2024 рік розпочався з масованого російського наступу на Авдіївку. І на усіх цих найгарячіших напрямках серед інших билися і наші товариші. Увесь цей час ми забезпечували їх усім необхідним, будь-то тактична медицина, одяг та спорядження, новітні БПЛА, машини, FPV-дрони або реби. Загалом на потреби бійців за минулий рік ми витратили більше 200 тисяч євро. На жаль, ці бої далися дорогою ціною. У них ми втратили близьких друзів та відданих товаришів. Дмитро Петров, Фінбар Каферкей, Купер Ендрюс, Євгеній Усієвський, Марсі, Юрій Лебедєв, Сем Ньюї, Сергій Ільченко, Жвір. Кожна смерть – це неймовірна болісна втрата, але наша боротьба триває. Наші товариші ризикують життям за вільне та справедливе суспільство, і ми будемо підтримувати їх стільки, скільки знадобиться. Не менш важливою частиною нашої роботи є підтримка людей, що постраждали внаслідок війни. Наша перша гуманітарна поїздка відбулась на початку 23-го року до нещодавно деокупованого Лиману. Ситуація була страшна – напівзруйноване місто, де майже не залишилось жодної вцілілої будівлі. Люди, які жили по підвалах без доступу до води та тепла, без базових умов для життя. Ми намагались забезпечити мешканців необхідними побутовими приладами, медичним обладнанням та речами, які б зробили б їх життя хоч трохи більш комфортним. Сподіваюсь, нам це вдалося. Відтоді поїздки на Схід та передачі цілих палет гуманітарної допомоги стали регулярними. Ми і зараз продовжуємо підтримувати лиманців. 6 червня була знищена Каховська ГЕС, що спричинило справжню екологічну катастрофу. Вода затопила великі території Херсонської та Миколаївської областей, пошкодивши десятки міст і сіл. На допомогу людям відправились сотні волонтерів, серед яких були й колективи Солідарності. Ми передали жителям Херсонщини обладнання для очистки будинків, помпи для відкачки води та протигрибкові засоби для стін. Позначилась ця катастрофа і на місті Нікополь, де почались серйозні проблеми з питною водою. Туди ми привезли ємності для зберігання рідин та протягом декількох місяців виділяли кошти для закупівлі питної води місцевому технікуму. Другим важливим напрямком нашої роботи став південь України, де мешканці зруйнованих сіл власними силами відновлюють своє житло. Для цього ми передаємо їм будівельні інструменти, користуватися якими може вся громада, а наприкінці року ми змогли дістати будівельні матеріали для відбудови цілого дому. Небайдужа нам і ситуація з тваринами, які також стали жертвами цієї війни. За минулий рік ми здійснили 4 виїзди і роздали корм людям, які опікуються тваринами на прифронтових територіях. Військовим, цивільним, місцевим притулкам та зооволонтерам. Загалом декілька тонн корму ми завезли до Запоріжжя, Куп'янську, Ізюму та до сіл Харківської, Херсонської та Донецької областей. Економіка України переживає непрості часи. Робітничі права та соціальні гарантії постійно скорочуються. Опиратися неоліберальним реформам могли б українські профспілки,
але їхнім головним завданням стала підтримка мобілізованих робітників та членів їх родин. Тому сприяння незалежним профспілкам є нашим стратегічним пріоритетом. За цей рік ми здійснили 2 великих поїздки до профспілковців. Відвідали вчителів та вчительок з Миколаївської області, які пережили активні бойові дії, окупацію і паводок після знищення Каховської ГЕС. Залізничників із Запоріжжя, Києва та Коростеня. Металургів та шахтарів з Кривого Рогу. А ще регулярно підтримували будівельників, енергетиків, медиків. Ми також співпрацюємо з молодим поколінням студентської профспілки «Пряма дія». Сьогодні вони в авангарді боротьби за право на освіту. Саме з цими людьми, студентами і робітниками, ми будемо добиватися того, щоб післявоєнна відбудова України відбувалася на принципах соціальної рівності та економічної справедливості. У 2023 році війна суттєво змінилася. Брак артилерійських снарядів та затримки фінансової допомоги для України змушують адаптуватися. Відповіддю стали FPV-дрони, які при ціні у декілька сотень євро здатні знищувати ворожу артилерію чи зупиняти танкові атаки. Виготовлення дронів стало дійсно народною справою, і колективи солідарності долучилися до цього процесу. Так, ми лише на першому етапі вчимося паяти та монтувати, але наші перші дрони вже успішно пройшли тестування і поїхали на передову. Не менш важливим завданням є захист від ворожих дронів. Тому разом з іншими ініціативами ми успішно зібрали кошти на засоби радіоелектронної боротьби, які вже передаємо нашим товаришам. Здавалося б, на другий рік війни питання, чому ми боремося проти російського імперіалізму, просто не має виникати. Але лівий рух по всьому світу досі лишається роз'єднаним по українському питанню. Тому наша місія залишається незмінною. Продовжувати пояснювати, чому бути антифашистом сьогодні означає підтримувати боротьбу проти путінського режиму, в тому числі і на полі бою. Десятки публічних заходів, конференцій, інтерв'ю, текстів та відео. Як можемо, ми доносимо інформацію про внесок антиавторитаріїв у цій війні. І чим більше людей в Україні і світі дізнається про них, тим більш впливовим буде наш рух у мирній Україні майбутнього. Ви також можете підтримати нас та нашу справу, організувати збір коштів, солідарну подію, привезти в Україну речі, так необхідні військовим та цивільним, або просто поширити це відео. Адже ця розповідь на цьому не закінчується. Історія колективів солідарності триватиме доти, доки триває ця війна, перемогти в якій ми можемо тільки разом.